Про Польщу поговоримо. Там трапилось таке. Скандал довкола фестивалю польсько-українських фільмів. Виявляється, виділили 500 тисяч злотих на проведення цього дійства фонду, який називається «Вспєрам». Тобто, я підтримую, мабуть, так доречно перекласти. Виявляється, що цей фонд працював з москалями, причому активно. Наталка Панченко, громадська активістка, лідерка української діаспори Польщі, з нами на зв'язку. Пані Наталі, мої вітання вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи справді так воно виглядає доволі катастрофічно, чи ми все-таки в Києві тут трошки перебільшуємо і драматизуємо цю ситуацію з виділенням коштів цьому фонду, проведення подій самої? Ваші думки? На жаль, виглядає дійсно катастрофічно. Єдина надія, яку я маю, це те, що все ж таки державна інституція, яка надала цей грант, перегляне його, оскільки в цій справі, після того, як нею почали займатися дуже активно активісти, передусім польські активісти, але, звісно ж, до них підключилася і українська громада. Там вийшло досить багато цікавих моментів, в тому числі, наприклад, підробка підписів і фальсифікація документів. Тому я думаю, що хоча б ці підстави вже є підставою для того, щоб грантову заявку було переглянуто і, можливо, все ж таки їх позбавлять фінансування. Якщо ж ні, то, на жаль, так, факти є такими, що ця фундація «Вспєрам» – це фундація, до якої входять люди, які роками, десятиліттями промували у Польщі російську культуру. Вони причетні до організації фестивалю російського кіно «Спутник». Вони причетні до гастролів на території всієї Польщі хору «Александрова», який не просто хор, а військовий хор Росії, який вони привозили на територію Польщі вже після того, як Росія розпочала війну з Україною, тобто після 2014 року. Тому дійсно, якщо дійде до реалізації цього проекту, це буде, на мою думку, величезний міжнародний скандал. І я би дуже хотіла звернути увагу людей, які займаються кіно в Україні, тому що, очевидно, їх будуть запрошувати до участі в цьому фестивалі, щоб вони були дуже обережними і щоб вони не співпрацювали з тими, кого вони не знають. І дуже ретельно перевіряли минуле всіх тих, хто буде запрошувати їх до співпраці. Тому що, на жаль, але якщо до цього кінофестивалю таки дійде і він відбудеться, мені здається, це не буде нічим іншим, як просто тубою російської пропаганди у центрі Європи. Два поточення. По-перше, скажіть, де він відбуватиметься, як він називається, щоб ми це зафіксували собі. І друге, він називається «Ви з нами, ми з вами». Це назва фестивалю. Де і коли він відбуватиметься, поки що невідомо. Таких деталей, на жаль, поки що ми не маємо. А дата є, коли він буде, чи теж не зрозуміло? Ні. Ні, теж поки що не зрозуміло. Можливо, є дані у міністерства, але у відкритих джерелах поки що точних дат, коли йдеш, має відбуватись, немає. Є лише назва фестивалю і є організатори, які запевняють, що їх підтримали українські зірки кінематографу, посольство України, цілий список людей, пов'язаних з українським кіно. І найцікавіше, що і посольство України, і люди, які в цьому списку фігурують, сказали про те, що вони ніколи про цей фестиваль не чули, що до них ніхто по співпрацю не звертався. Більше того, одна з підписанток листа вже кілька років як померла. Тому це дійсно дуже дивна справа. І я дуже надіюся, що відповідні органи в Польщі нею таки займуться і приділять їй увагу. Тому що останні кілька тижнів польське культурне середовище тільки цим і живе. Насправді це жвава тема, яка жваво обговорюється в суспільстві, і вона важлива не лише для українців, вона так само важлива для поляків, тому вона збентежила культурні кола Польщі, які теж активно зараз цю тему обговорюють. А це дуже добре. Що, я так розумію, що ініціатива, власне, йшла також і від польської кіноіндустрії, щоб відсуратися від цього всього. Так. Так. Це дуже добре, тому що вони прекрасно розуміють, що відбувається, і вони прекрасно розуміють, на жаль, за ці вже понад 8 років, як працює російська пропаганда. І мені здається, що вони почали нарешті працювати на випередження, а не вже займатися постфактум, коли щось відбудеться, наслідком того, що відбулося. Тому я дуже надіюсь, що всім, хто заангажувався цю справу, все ж таки вдасться і цей фестиваль або взагалі не відбудеться, або просто змінять його організатори. Але, як мені видається, це дуже нетипова історія для Польщі, аби таке траплялося, що гроші виділяють таким сумнівним фондам. Помиляюся я чи ні? Ну,
сказати, що вона типова, не можна, але й сказати, що вона якась супер нетипова, не можна. Насправді, про те, що ці гроші виділилися саме цьому фонду, ми дізналися від журналістів, які займаються культурою. Вони просто десь на сайті міністерства випадково побачили цю інформацію і встигли її оприлюднити. Ця фундація, вона ж існує багато років, і раніше вона без проблем пропагувала Росію і російську культуру. Тільки після повномасштабного вторгнення, коли міністр культури Польщі офіційно заборонив промоцію російської культури на території Польщі, і пішла офіційна заборона, вони зрозуміли, що вони не можуть зробити те, що вони робили десятиліттями, і дуже різко вирішили перевзутись, причому на 180 градусів, прямо від російської культури відразу ж на українську. Тому такі організації отримували гроші і раніше. Ця фундація, приміром, вона щороку отримувала великі гранти, тому це нічого дивного. Інша річ в тому, що люди, які ніколи не мали нічого спільного ні з Україною, ні з українським кіно, чомусь вирішили організовувати український фестиваль. Для мене це дуже підозріло в цій історії. І те, що люди, які займалися Росією в час війни, коли Росія і культура, яку вони пропагували десятиліттями, убиває людей, вони ніби відразу ж починають промувати українське і говорять, що основний меседж цієї однієї з організаторок був у польських ЗМІ такий, що культура вище політики, культура вне політики. Ми дуже чудово знаємо цей меседж, знаємо, звідки він походить. І, власне, українська діаспора і польські діячі культури зараз намагаємося розтлумачити суспільствові, що культура вже давно в політиці, і вона у війні, і ця культура вбиває сьогодні, і не можна виносити її за дужки. Та ви знаєте, вони шифруються, всі ці фонди, всі організації тепер українським прикриваються, які раніше з москалями працювали. Таке в Фінляндії, до речі, було, ми обговорювали в ефірі десь на днях от історію, коли от схожий дуже випадок, насправді, тільки там державне фінансування. Ну, вони таким чином починають, мені здається, що так починає працювати російська пропаганда. Те, що вони раніше робили відкрито, зараз вони відкрито робити не можуть, тому вони прикриваються Україною і будуть робити. Ну, приміром, цей фонд «Вспєра». Вони уже після анексії Криму показували фільм, де Крим показується прекрасною руською землею. Ну, як вони сьогодні щось можуть робити про Україну? І навіть якщо вони його зроблять, як воно буде виглядати? Це буде нічого іншого, як чистого виду пропаганда. І мені здається, що вони різними способами, офіційними, неофіційними, з різних джерел зараз беруть фінансування на те, щоб пропихати в Європі свої наративи і свої меседжі. Тобто російські Наталю, і абсолютно антиукраїнські. Кажуть мені 3 хвилини, ще хочу тему з вами важливо обговорити, навіть 2, якщо встигнемо. Якщо можна коротко. Умови проживання для українських біженців в Польщі зміняться. Правильно я розумію, що доведеться платити за житло державне вже з наступного року? Так. І з березня мають війти зміни, згідно якими люди, які перебувають більше ніж 120 днів на території Польщі, змушені будуть і користуються державним житлом, змушені будуть покривати 50% вартості. Але насправді ця ситуація не наскільки критична. Це більше пов'язано з тим, що в польської економіки просто немає ресурсу, щоб далі цих людей утримувати. На сьогодні біля 80 тисяч українців проживає в такому житлі, яке надала держава. За статистичними даними, більшість українців, вже понад 450 тисяч, які приїхали після 28 лютого, уже працюють на території Польщі. Тобто це означає, що ці люди теоретично мають чим платити. І найважливіша річ, яка є в цій поправці закону, про яку не треба забувати, люди, які хворіють, люди, які не мають змоги працювати, пенсіонери, вагітні жінки позбавляються від цієї оплати. Тобто вони не муситимуть платити. Ті, кому буде дійсно важко, хто не може працювати, може далі жити безкоштовно. Але люди, які можуть працювати, змушені будуть 50% житла покривати власними коштами. Це так. Ну, що логічно. За цей час вже, в принципі, є змога влаштуватися. Ще одне питання, сподіваюся, встигнемо. Про Петріот, ці системи протиповітряної оборони. Німеччина дає їх Польщі, а Польща каже, що треба передавати Україні. Я знаю, що польський політикум, він, знаєте, зазіхає на таке лідерство в Євросоюзі, і він дуже ласий там голкою десь пнути Берлін за можливості. Це якісь розбірки між Німеччиною і Польщею? Чи там є реальне якесь підґрунтя для того, що ми отримаємо? Насправді Польща говорила неодноразово і заявляла це на різних з'їздах, на різних рівнях багато разів, що для того, щоб захистити Польщу,
треба добре захистити Україну. І, в принципі, цей наратив вони тримають увесь цей час. І мені здається, ось з останніх коментарів прем'єра Моравецького, який сказав, краще дайте ці патріоти Україні, там вони принаймні будуть працювати, а в Польщі вони просто стоятимуть. Тому мені здається, що це не наскільки політична гра, як вони намагаються захистити свою країну і подбати про безпеку Польщі руками інших. Бо якщо Польща отримає, це треба вивчити, викваліфікувати персонал, якого вони ще поки що не мають. Це пройде якийсь час. Треба, щоб хтось це робив. Україна має вже кваліфікований персонал, який відразу може зробити так, щоб ці патріоти працювали. І якщо за проханням, згідно з проханням Польщі, вони будуть стояти на західному кордоні України, то, в принципі, Польща і так дійсно буде захищена. От, власне, якраз про це йдеться. Я вам дуже дякую, що сповіщаєте нам важливі новини з Польщі. Будьте з нами, будь ласка, ще на зв'язку. Для наступних включень Наталка Панченко наживо була з Варшави, громадська активістка, лідерка української діаспори в Польщі.